Ні штучним квітам. Дніпровські інспектори з благоустрою вийшли в рейд стихійними точками, де продають ритуальну атрибутику. Їх проводять щороку напередодні поминальних днів. Адже в 2017-му у Дніпрі заборонили приносити пластикові квіти на кладовище і навіть продавати їх на вулиці. Втім, штучними прикрасами досі не гребують. Разом із міськими інспекторами в рейді побував і наш В'ячеслав Куліш. На одній із точок стихійного ринку Дніпра, що на 12-му кварталі, торгівля повним ходом. Штучних квітів у мікроавтобусі хоч греблю гати. Вартість букетику від 20 до понад сотні гривень. Продавчиня штучних квітів Ольга каже про те, що такий товар продавати не можна, чує вперше. Я взагалі-то реалізатор. Я прийшла ось от 3 дні, як торгую. А люди торгують ними всю життя. І мої батьки їх носили на кладбище, ці цвіти. І зараз носять люди це все. Нема проблем. Запретіть на Україні їх і не буде ніхто ними торгувати. Я виживаю як можу. Тобто хотіла заробити, от питаюсь заробити. Згодом з'являється і власник точки. Проте відмовляється щось пояснювати. Інспектор складає адміністративний протокол про порушення правил торгівлі. Закону такого немає, можна сказки не розказувати. Є порушення правил, і воно це входить, це порушення. Де це порушення? В якому законі? В іншій торговельній точці інспектори зловили на гарячому ще одну продавчиню забороненого товару. Жінка, коли побачила перевіряльників, почала похапцем ховати букети в сумку. Каже, прийшла продати кілька квіточок, бо не вистачає на життя. На цю продавчиню інспектори протокол не склали. Кажуть, не виявили факту продажу. Там, якщо вже точно було ясно, що це торгівельна точка, то коли тут підійшли, ми не зрозуміли, вона виставлялася чи збиралася. Ну, це якби таке, там закидувала все в пакетик. Мешканці Дніпра ставляться до штучної ритуальної атрибутики по-різному. Одні несуть на кладовище виключно свіжі квіти, втім, як в інших, на це бракує грошей. Я ніколи не беру їх. Я беру тільки свіженькі, якщо на кладбище треба. Положила і все. Это же все-таки вредно. Для людей это вредно. Потом куда их девают? Бросают мусорку, а мусорка везет на свалку. Она там пропадает. Наверное, что-то будет потом плохо нам. Я так считаю. Я купляю, ось купляю и иду. Потому что у меня нема столько на живі цвіти грошей. Понимаете? А ці стоять і стоять. Вони стоять дуже довго. Їх помили, вони далі стоять. Нічого вони не вредні. Та фахівці кажуть, штучні прикраси неабияк шкодять екології. Такі відпрацьовані, скажімо так, квіти спалюють. Це вкрай небезпечно, тому що при згоранні такі матеріали пластикові дають цілий букет отруйних викладів в атмосферу. Це повітря, яке ми дихаємо. Це і важкі метали, це і діоксини, і інші речовини, які можуть стати причиною онкозахворювань. Рейди стихійними точками продажу штучних квітів проводитимуть до поминальних днів. Сама заборона на торгівлю стосується лише вуличних продавців. Якщо їх спіймають на гарячому, мають сплатити штраф від 340 до 1700 гривень. У магазинах пластикову ритуальну атрибутику продавати можна, втім на кладовищах вона під забороною. Таке рішення депутати міськради Дніпра затвердили 4 роки тому. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».